Ви дивитеся «Суспільне Вінниця». Підписуйтеся на «Суспільне Вінниця» у соцмережах. Спалах гепатиту А на Вінниччині, яка ситуація нині в області, розкажемо. У волонтерському центрі «Вінсуалард» не вистачає робочих рук для виготовлення маскувальних сіток. Сезон цукрових буряків 2023. Про цьогорічний врожай і його рентабельність. Серед хворих на вірусний гепатит А один пацієнт у важкому стані. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко. Пацієнт знаходиться в одному стаціонарі області вже не перший день, але в нього пішла друга хвиля захворювання. І це характерно для вірусного гепатиту, повторне підняття температури, інтоксикаційний синдром і збільшення суттєво показників біохімічних, які вказують на порушення функції печінки. Пацієнт має вік старше 50 років і певну низку супутньої патології. Є і позитивна динаміка, каже Бондаренко. 25 пацієнтів одужали і вчора їх уже виписали з лікарні. Всього ж на стаціонарному лікуванні з підтвердженим гепатитом А перебувають 143 пацієнти, з них 25 – діти. У нас вже другий день поспіль, є поодинокі випадки, до 10 пацієнтів госпіталізовані в районній лікарні. Це Калинівка, Ладижин, Жмеринка, Хмільник, Могилів-Подільський. Практично 95% пацієнтів так або інакше пов'язані з містом Вінниця. Тому все ж таки ми розуміємо, що основне джерело інфікування – це місто Вінниця. За фактом спалаху гепатиту А у поліції області відкрили кримінальне провадження. Про це Суспільному повідомила речниця відомства Заріна Маєвська. Поліцейські Вінниччини розпочали досудове розслідування за статтею 325 за фактом захворювання людей на гепатит А. Поліцейські разом із профільними службами Міністерства охорони здоров'я проводять слідчі дії. Нагадаємо, перший випадок захворювання на гепатит А у Вінницькій громаді зафіксували 16 жовтня. Попередньо розглядають 4 різні джерела інфекції, які могли призвести до спалаху вірусного гепатиту на Вінниччині. Це вода з акваматів, овочі, м'ясо і молочка на ринках або ж стихійних точках продажу продуктів. Обстежили більше 30 проб з різних рівней центрального водогону, і всі проби негативні, вірусу гепатиту А не виявлено. Досліджені більше 50 проб води з водоматів, також вірус гепатиту А не виявлено. Далі продовжується пошук джерела інфекції. Аби запобігти поширенню інфекції серед школярів Вінницької громади, з 30 жовтня вони на онлайн-навчанні. Також учора на засіданні обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій прийняли рішення про дезінфекцію громадського транспорту Вінниці, а також тимчасово обмежили продаж товарів домашнього виробництва на ринках. Незрячого волонтера з Вінниці, очільника громадської організації «Сила небайдужих» Дениса Романовського і його дружину Людмилу Радківську головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний нагородив відзнаками за сприяння війську. Про це волонтери поділилися на своїй фейсбук-сторінці. Хоч ми і не військовослужбовці, і не на службі, проте вислів «Служу народу України» нам категорично підходить. Все буде Україна. Йдеться у повідомленні. Денис Романовський допомагає армії з 2014 року. Разом із дружиною організували виготовлення станин під великокаліберну зброю, скидів для дронів, саморобних установок «Град». Ремонтують авто для захисників і доправляють на передову. Гроші на все збирають у соцмережах. У волонтерському центрі «Вінсуалард» потребують додаткових робочих рук. Для оборонців тут виготовляють маскувальні сітки. Роблять їх трьох розмірів – 2 на 3 метри, 3 на 4 та 6 на 4 метри. В день виготовляють по 2 сітки, каже волонтерка Лідія Дернова. Дуже хочемо, щоб завітали до нас наші вінничани і допомогли нам на наближенні перемоги. Дізналася соцмережа, що у центрі потребують допомоги і прийшла, розповідає 14-річна Марія. Плести маскувальну сітку навчилася за день. На попередньому тижні почала ходити разом з мамою, спробувала, дуже сподобалося.
Зараз, каже волонтерка Оксана Уранська, для виготовлення маскувальних сіток використовують тканину осінніх та зимових кольорів. Міксуємо білий спанбон і в домішок додаємо трошки пікселя, різних тюлів, робимо її такою трошечки грязнувати. Жовтий, коричневий, такі як листя. Стараємося з того, що маємо. Першочергово виконують замовлення бійців, які на передовій. Ми надаємо перевагу тим напрямкам, де безпосередньо ведуться бойові дії. Якщо у нас замовник може почекати трошки, там от, якщо вони ще готуються, допустимо, до ротації, ми ж їм надаємо перевагу. Плести маскувальні сітки до волонтерського центру приходить щодня, каже Ірина Бедрій. Чи ти плетеш сітки, чи ти донатиш, чи ти іншим якимось засобом, а ти маєш допомагати цій країні вижити в складних умовах. Волонтерський центр «Вінсоларт» працює щодня, окрім вихідних, із 10 до 16 години. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця. Це урожай 2023 року. Аграрій Петро Крикливий показує Суспільному, які цукрові буряки вродили на полі в селі Мирне Калинівської громади. Каже, у порівнянні з минулим роком врожайність на 30% менша. Все через обмаль дощів. Все залежить від кількості опадів. У нас в цьому році, якщо взяти з травня по вересень місяць включно, то випало тільки 63 мм опадів. Це навіть місячної норми не було. А буряк любить вологу. Любить тепло. Для збору ж врожаю нинішня погода сприятлива, каже Петро Крикливий. Ми його копаємо зараз день і ніч, 24 часа. Осталося ще майже на 2-3 дні. Комбайнер Віталій Скотчик каже, копати цьогоріч буряки легко, бо і сухо, і бур'янів нема. Десь 15-16 хвилин і в бункері виходить десь від 15 до 17 тонн. У ньому дуже багато функцій і настроїв, які ми маємо враховувати при копці. Тобто, чи дорізає гічку, чи копає буряки, чи не ріже, чи тягне повністю буряка з хвостиками, чи без хвостиків. Щоб чим поменше було гічки в бункері, треба також дивитися. Під цукровим буряком у селі Мирному 198 гектарів, каже Петро Крикливий. Від посівної до копання 7 місяців копіткої праці. Якщо взяти на гектар, якщо взяти зерновик, то йде десь порядка 26-28 тисяч, то на цукровий буряк більше, як 100 тисяч на гектар. Це дуже затратна культура, але вона вигодна. Цьогорічна врожайність цукрового буряка, каже аграрій, понад 500 центнерів з гектара проти 600 минулого року. Втім, ціна і прибутки залежать від можливості збуту. Ще в вересні місяці кілограм цукру був 33 гривні. Кілограм. Зараз він, звісно, він впав, так як не буде експорту, не буде ціни ні на що. Наша країна, нам вистачає один рік посіяти і років 5-6 свою державу прокормити. Все остальне – це експорт. Буде експорт, буде ціна. На цих полях цукровий буряк сіяли і будуть сіяти, каже Петро Крикливий. Сівозміни дотримуються. Навесні ці землі засіють ярим, ячменем пивних сортів. Культура прибуткова, завжди є збут, а головне, зазначає аграрій, не виснажує землі. Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина. З листопада на Вінниччині стартує заборона на вилов риби у зимувальних ямах. В області таких майже 40, каже начальник обласного держрибагентства Олексій Ягельський. Одна з найбільших – на Сабарівському водосховищі у Вінниці. 1 листопада, от саме на цьому місці, де ми стоїмо, буде вже заборонено вилов водних біоресурсів. Таких ям в Вінницькій області близько 40, і на кожній діє заборона. Місця, де вилов риби під забороною, визначає рибохоронпатруль, каже фахівчиня обласного управління Держрибагентства Катерина Лесняковська. Про перелік та межі зимувальних ям можна дізнатись на офіційному сайті рибохоронного патруля. Зі зниженням температури води риба починає збиратися у зграї і відшукує найглибші місця у водоймі. Ці місця і називаються зимувальними ямами. В цей час вона є легкою здобиччю для браконьєрів. Під час рибоохоронних рейдів визначаються ті зимувальні ями, і вони надають свої пропозиції. Відповідно до їхніх пропозицій ми
виноситься наказ управлінням про встановлення заборони. Також цим наказом затверджується перелік зимувальних ям у період зимівлі риби. Те, що від завтра стартує заборона на вилов риби у зимувальних ямах, місцевий житель Анатолій каже, знає. Сьогодні рибалить саме на зимувальній ямі. Судака ловить на малька. З завтрашнього дня заборонено від моста до моста ловити рибу тут зимувальної ями. То ось сьогодні і сюди приплив, бо завтра вже тут буде не можна. Я тут недалеко живу, то я в основному ловлю тут рибу. То буду туди далі, за тим мостом ловити, або туди. Не перший рік ці запрятні зимувальні ями, так що ми всі рибаки знають. Рибалок, які заборони не дотримуватимуться, будуть штрафувати, каже начальник обласного управління Держрибагентства Олексій Ягельський. Від 51 гривні до 170 – це санкція штрафу. І визначається кожна рибина по виду, обраховуються збитки. Наприклад, судака більше 3 тисяч гривень, сома більше 5 тисяч гривень. І ці такси встановлені постановою Кабінету міністрів. За словами Ягельського, обмеження триватимуть до початку весняно-літньої нерестової заборони 2024 року. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстеров, Суспільне новини, Вінниця. Це Меліса. Хлопці, іди сюди, іди до мене, іди. Хороший такий. Національний природний парк Кермолікове Поділля в Чечельницькій громаді. Третій тиждень у цьому природньому заповіднику мешкають гуцульські коні. Вольт, Аїда, Сміла та Меліса у них із 11 жовтня, розповідає директор парку Кермолікове Поділля Олександр Романчук. Копитні тут в умовах, наближених до природних. До того ж, територія заповідника потребує випасу коней. Основна мета, з якої ми взяли коні, це для того, щоб відбувалося випасання даної території. Тобто це є природоохоронний захід для того, щоб зберігалося біорізноманіття. Коні травяний рослинний покрив витоптували, випасали для того, щоб зберегти ті унікальні природні комплекси, які є на даній території. Тварини вакциновані, поки на карантині. Відвідувачів до них пускатимуть через 2 тижні, каже Романчук. Гуцульських коней парку Кермолікове Поділля безкоштовно передав кінний клуб «Вікторі». Транспортували тварин із Теплицької громади. Готувалися до цього 6 місяців, телефоном розповів очільник клубу Артем Давидов. Ми не хотіли передавати їх в якісь звичайні господарства, де вони будуть стояти в дійниках і конюшнях умовних. Дана порода, її краще утримувати в максимально наближених до природних умовах. Через те, що вони зберегли у собі кров реліктової породи тарпанів, яка, на жаль, вимерла зараз. Завідувач господарства Юрій Аврамчук Суспільному розповідає, для випасу коней виділили ділянку площею понад 2 гектари. За потреби тварин підгодовують. Що, не кусай, чи ти її кусаєш? На даний час вони пасуться, дуже багато їм є зеленої трави. Звісно, ми їх підгодовуємо і качаном кукурузи, і зерносмісники, і сіно. П'ють, вода у нас джерельна. Джерело ми добули самі, пустили по трубі, і вони собі попаслися, захотіли води, пішли собі спокійно, попили води. Директор Олександр Романчук каже, у планах на вигоні використовувати електропастухи. Це така огорожа, яка йде під напругу для того, щоб коні не відійшли. Для того, щоб зменшити ризик витоптування даної території, ми плануємо їх постійно території, їхню локацію змінювати. Якщо день видався важким, приїжджаю сюди і заспокоююсь, каже Романчук. Тож у планах започаткувати на території парку кінні маршрути та прогулянки. В державі йде війна, і для реабілітації людей це досить так, в тому числі і для військовослужбовців, і колишніх, і теперішніх. Верхова їзда це буде впливати позитивно на їхнє здоров'я, як душевне, так і фізичне. Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відоме 1921 прізвище.